До створення імпровізованої карти долучились навіть літні житомиряни та діти. Під звуки оркестру люди сформували символічні кордони нашої країни, аби довести всьому світу, що попри бойові дії на Сході, економічну нестабільність, ми були, є і будемо разом. Організатори наголошують, що акція аполітична, адже єднатись ми повинні не під політичними прапорами чи гаслами, а під одним єдиним синьо-жовтим стягом. Політики приходять і йдуть, а люди залишаються жити на цій землі. І вони мають будувати своє майбутнє. За нас ніхто не зробить краще. Країна, безперечно, вона єдина і завжди буде єдиною, незважаючи ні на що, ні на війну, ні на що. Вона завжди буде єдина. Символічно до українських кордонів житомиряни приєднали анексовану територію Криму. Кожен із учасників впевнений, вже незабаром над півостровом замайорить український прапор. Крим, звичайно, Україна, я його ніколи не відносила до Росії і абсолютно не буду вважати, хоча б колись, чи це може бути російська територія. Згадали учасники акції і героїв Небесної Сотні, поклавши квіти до пам'ятної стели. Кожен із цих людей поклав своє життя за єдність Україні. Тепер же їх подвиг достойно продовжують українські військові на Сході. Їм бажають, перш за все, перемог. Я хочу їм побажати триматися, повертатися живими. І ми щодня пам'ятаємо про них, думаємо. І мій син щодня просить Бога для них здоров'я, щоб вони поверталися живими. Ось. І ми дуже цінуємо те, що вони роблять. Ми дуже пишаємося ними. Вони найкращі.